соборі Святого Петра в Римі 15 років тому святішим отцем Іваном Павлом II владика Мілан Шашик був хіротонізований в єпископи. З того часу він керує, як кажуть самі священники, багатонаціональною Мукачівською греко-католицькою єпархією. Священники кажуть, у владики Мілана неабиякий досвід у співпраці з молоддю, адже на кожне свято в кафедральному соборі збирається шалена кількість прихожан молодого віку. Великим даром від Господа кожна Пасха для нас є входженням до смерті і воскресіння нашого Спасителя, де Він хоче і нас вивести з наших страждань, з нашої смерті. Також він долучається до допомоги благодійному фонду «Карітас». Праця з молоддю і молодь у церкві, то є не раз, і ви наголошували на тому, і ми знаємо, прекрасно, що то є майбутньої церкви. З нагоди річниці владику Мілана вітають колеги з єпархії та навіть Римо-католицька церква. Хотілося б вам побажати тої кріпості, яка повинна і надалі так укріпляти вас, покори, яка надзвичайним проявом у вас виявляється у вашому повсякденному служінні, спілкуванні і з священством, і з нашими вірниками. Багато-багато вам щедрих ласк, дорогий владико. Побажати вам також терпеливості до нас, до вірників. Побажати вам, щоб ви й далі лишалися таким невтомним працівником на Господній ниві. Ну і від щирого серця побажати вам міцного здоров'я на многоє і благоє літа. Передаючи вам вітання від нашого владики, ординарія Мукачівської Римо-католицької дієцезії Антона Майника, а також духовенства нашої дієцезії і вірників. Хочемо подякувати Божому провидінню, що через вашого святителя, святого Івана Павла II, 15 років тому назад, наділило вас не тільки владою, але й благодаттю. За час єпископської хіротонії владики Мілана Мукачівській греко-католицькій єпархії було повернуто каплицю та частину приміщень єпископської резиденції, яка знаходиться в Ужгороді біля Хрестовозвиженського кафедрального собору. Вже провели її реконструкцію. Тут щороку влаштовують день відкритих дверей, аби кожен відвідувач міг оглянути резиденцію. До того ж, владика Мілан ініціює розбудову церков греко-католицької єпархії, виступає за мир на сході України.